На Черкащині з приватної власності колишнього високопосадовця повернуто 65 гектарів лісу. Прокурори обласної прокуратури з'ясували, що ділки Канівської райдержадміністрації у 2005 році організували схему привласнення лісових масивів. Ці землі було виділено на підставних осіб, в подальшому їх об'єднано, і вони потрапили у власність топ-чиновникам. Таким чином, із державної власності вибули 40 ділянок у межах Бобрицької сільської ради на Канівщині. Вартість цих лісових угідь на сьогодні перевищує 1,5 мільярда гривень. Власником цілющих лісів стала родина топ-чиновника. Як стало відомо редакції, йдеться про Валерія Хорошковського, екс-віце-прем'єр-міністра, керівника СБУ часів президентства Віктора Януковича. Наразі прокуратурою вживаються заходи для скасування державної реєстрації цих державних актів і на повернення цієї земельних ділянок у власність держави. Вже судами прийнято рішення і про скасування державної реєстрації, і про повернення їх у державну власність.